Захолустник. Та я потім тобі об'ясню, який захолустник. Так, друзяки, всім привіт. Ми з Саймоном, коротше, тянем удвох, бо важке. Ложись. Що случилось? Що ми тянемо? Що це таке? Зараз розкажу. Ми перед цим знімали відео про ангар, що ворота поки не будемо робити, а накриємо якимсь тентом. І людина написала на WhatsApp, каже: Стас, привіт, туди-сюди, 5-10, хочу вам прислати тент. Ми думали, ну який тент, наверно, водитель з фури, пів брезента, старенького, а сьогодні забрали на пощу, а воно, походу, нове. Ну, зараз будемо розпечатувати, дивитися. І заодно покажемо вам, ну, коротше, все в процесі. Потім багато ще чого покажу. Відкривай. По сараю. Сьогодні не робили, тому що заказав я сьогодні всю доску, посчитав весь брусок. Також заказав 2 тонни шальовки. Ой, кажу, 2 тонни щебенки на залівку. Всі реєчки, планочки, коротше, все заказав. А що це воно? Шість на чотири. Шість на чотири. Шість на чотири. Це один, я так розумію, шість на чотири. І шість на чотири, і в тебе. Нормально написано. Мені навіть так. Раз, два, три, чотири, п'ять штук, шість на чотири. А в нас ворота, виходить, я їх робив 4,30 висота і 5 ширина. Ну ми ж залівку зробили сантиметрів 20, мабуть, на в'їзді. І вийшло 4, там 10 висота, мабуть, або 4 чистими. Я точно не знаю, треба міряти, ми ж підняли багато. І ширина 5, а воно 6. Якраз 4 метри по висоті і 6 повісить на ширину. Ну давай один. Так а зачем скільки багато? Нам один тільки треба. А хто вважає, що багато? Пригодиться. Пригодиться? А ну, давай. Вон їде. Їде. Сварщик. Час же ж ми розмотаємо. А, тут і з кольцями воно вже. Новий, взагалі новий. А ну давай, це сюди. Да, ось виходить. Раз, два, три, чотири. А так шість. Раз, три, чотири, п'ять. Шість. І отаких кусків виходить у нас 5 штук. А нам треба то всього один. Я казав, скажу, хто, ну йому сказав казати, хто прислав, що прислав. Це прийшло з Харкова. Він каже, не треба нічого сказати. Це один із своїх друзяк прислав тобі для ангара і для зерна. Ну, я так розумію, хорошо, буде і висипати, допустимо, якусь кучу, і накрити щось, і все, що угодно. Ну, тобто, якщо так взяти, 6 на 4, 24 на 5, 120 квадратів тента. І він такий дебелий, хороший, і прорезиновий. Так що, спасибо тобі, неізвісний чоловік. Я то примерно догадуюсь, хто це.
Це там один із харківських мажориків. Ну, не буду казати точно хто. Спасіба, низький поклон від мене, від Саймона. А я при чому? Ну як при чому? Зерно ж сухе буде. А, тобі все одно? А мені яка різниця? А, бачите. І від Віки. Од нас усіх спасіба. Ну, діло реально нужне. Віч хороша. Зробимо, повісимо, поставимо ліса, бо там же ліса треба виставити, а вони в нас тут, а друга половина за сараєм. Виставити, да. Позакручуємо все на саморези і що, погана віч. Закриємо і ніякі дощі нам бокові, поки ворот нема, не страшні. А потім ми зробимо ворота, акуратно знімемо і будемо пользуватися на, ну, накривати. Та ж, везде воно йде. От таких 5 штук. А чого не один? Навірно, пачка була, да? Був, відправив. Там ото ж не мілочать, воно ж всього куча. Та туди відправляй, хай там розберуться. Спасіба. Ні, я имею в виду розберуться, куди які куски. Спасіба, неізвісний чоловік. Дуже раді, дуже щасливі. Ну да, виходить, що 5 кусків. Ну да, більше 100 квадратів. І всі 6 на 4. І такі якраз розміри хороші. Ну, тобто, просто сказка. Я дуже радий. Ну, звісно, ми зробимо ось висота ворот, ширина ще з зазорами, понаружі повісимо, позакручимо на саморези вверху, а внизу можна зробити такі крючочки і кольця вдівати, щоб його не болтало. Взагалі, по ідеї, якщо так зробити, воно буде нормально. Ну, і можна і без ворот. Ну, ворота зробимо, просто як трошки обкучерявимося грошима. Отак. Так же, що ми хотіли ще вам показати? Що робота по сараю у нас стоїть, того, що я заказав матеріал. Ну, це я вам вже казав, не буду повторятися. Завтра хлопці прийдуть, Рустам і Русик, і почнемо все заново. Ну, там ми, коротше, рішили прогнати ще ряд ОСБ поки ще, або доска буде аж з понеділка. І зробимо ці ж перемички на кожну стропільну пару, зробимо перемички. І в нас що хорошо? В нас виходить... Ось отут, давай, Сань, покажемо. У нас виходить, як воно вийшло. Тут цілий лист 1,25 м заходить. Потім тут цілий листок 1,25 м. І по центру, де буде, ми вже ж по факту, над двома полосами ОСБ, приб'ємо перемичку горизонтальну. І поміряли, листок 1,25 м, а в нас 1,30 м виходить горизонтально. Ну, тобто ми ще ж теж доски по краям понабиваємо і по центру шальовки, і тоді будемо крутити. Якраз не треба різати листи, всі стає у 3 листа. Ріжемо тільки в кінці. Ну, ось цей кусок відрізаємо, виходить, з 6-го листа такий кусок. 5 іде цілих, і один кусок обрізаємо. Оце так. Вам зараз показати поросят Барашкиних. Все временно, як не доходить. Зараз будемо управлятися і покажу поросят. Може, кому такі треба будуть. Тому що я їх, ну, роблю, вже не одному зробив, а показувати не показував. Я це ж думаю, покажу вам. Ось він якраз сохне. Чого? Бо сьогодні буду, ну, вже не покажу потім, бо сьогодні його відправлю. У нас почта уїжджає до півсьомого вечора. Ми зараз управимося, я поїду відправлю. Зараз, дивіться. А він, по-моєму, з Краснограда, да, Вік? Дніпропетровська. А, Дніпропетровськ. Ось, сьогодні поїде на Дніпропетровськ. Ось отакий топор для м'яса. Все таке точно, як і на всіх топорах. Ну, єдине, це чуть-чуть менша версія. Тут, виходить, режуча кромка 20 сантиметрів. А на всіх остальних 25. Зараз я покажу порівняння, ну, в мене ж є звичайний, стандартний, і побачите різницю. Ось все таке, тільки бачите, трошки менше. Ну, він такий, да. Якщо, допустимо, не то, що там говядину рубати, конину, то він отличний. І в руки полегше, і такий. Ну, воно на любителя. Тут багато ми відправили, допустимо, ось недавно заказував у нас на день рождения. Кажуть, ой, бомба, яка. Який прекрасний топор, все, а може чуть-чуть менше. А ми робимо менше, ну просто я не показував. А зараз, думаю, вам покажу.
Ось беремо, допустим, чорновий. Ну, це ще нічого не зроблено з ним. Не почищений, нічого. Це тільки вилитий. І ось дивіться, яка різниця. Бачите? Ну, а ті 5 сантиметрів, виходить, убираємо. І таким. Ну, я як планував оцю матрицю, я так і робив. Я цей хвостик трошки зробив длинніший, щоб, якщо треба, я уменшу. І отак я ось роблю, і виходить просто отак. Ну так, да, це, якщо взяти, це такий більш мощний. А наші українці люблять чуть-чуть поменше. Ось такі. Ну а хто і отакі? Ну кожному, так що, хто буде заказувати, кажіть там меншу версію. Або отаку. А так, взагалі, заказують. Ось я сьогодні було время, а один зробив ось оце. І вже все. Готов к відправці. Сьогодні буде відправлятися. Отак. Ну да, так і нічого. Так що хай сохне. Він ще й не висох повністю. У нас після управки виходить в раціоні утром і вечором яблука. Отак нарізаємо. Ну, коли нарізаємо, як время є, коли цілими даємо. Ну, вони вже закінчуються. Був білий налів. Вони вже закінчились. Зараз такі красні, я не знаю, як вони називаються. Бачите, як хорошо вони їх їдять. Просто прекрасно. Це ще київлянки не осталось. Дві штуки. Свиноматки, ну так, їдять, але не дуже. Барашки. Свиноматка, яка корма поросят, я не даю яблука. В неї свій корм. Тюльпан ще обов'язково даю. На, тюля, тюля. Ще й тюльпану треба оставити. Нюрка. Це ще ландраси остались, кабанчики теж на м'ясо. Київлянка. А це тюльпану трошки оставлю. На, обіцяна, трохи дам і все. Я йому давала. Значить, хто повна барашка поросилась, було багатенько. Оставалось 14, з 14 вона одного придавила і осталось їх 13. Уже скоро буде їм місяць. Маленькі тюльпани. Оце, друзі, теж будуть такі, як тюльпан. Ми їх запустимо на нові щільові, ті, що робимо сарай, і віддамо їм одну із трьох клеток. В одній клетці будуть вони. Ну, думаю, так само, оставлю їх надовго, щоб виросли, подивитися, які будуть здоровенькими. От дивіться, свиноматка їлі влазила в станок. Зараз вони висмоктали її, гляньте, яка вона худа. Ну, я думаю, то, що худа, нічого страшного. Поросят заберемо, її, дай Бог, покриємо. Поправиться, нікуди не дінеться. Їм оставляємо на ніч ночничок, а так світ виключаємо. Також всіх свиноматок, кого на опоросон, ту волосинку безім'янну, вони в станках, і треба ще мені перевезти тюльпаншу. Ну, тюльпаншу, щоб перевезти, треба тут доробити цю клітку. Все время нам все не вистачає. Ну, ось займемося нею, бо треба вже переводити буде. Цю свинку це з київлянкиного виводка. Ми їх всіх пустили на м'ясо, а ця щось гуляла, гуляла, коротше, я її покрив. Так вона осталась покрита, не загуляла і все.
Нюрка в нас на вольному вигулі. Нюркіні діти з ландрасів. Це залишилося два кабанчика на м'ясо. Київлянка. Все нормально. Да? Обезьянка. Все отлично. А це нюркіні дві. Осталось дві свинки, які ми, їх було три, і вони втрьох загуляли. Помните, я казав, одну я покрив цілий тюбик, а другий тюбик розділив на двох. І ту, що покривав цілий тюбик, та зірвалась, загуляла, а ті, що тюбик розділив пополам, дві вхватили, все нормально, не загуляли. І виходить, та, що загуляла, ми її убрали на м'ясо, і вскриття показало, там ну, якісь такі непонятні речі в неї в маточнику були, ото вона, мабуть, і не схватила. Це теж м'яснички. Гетє! Гетє! Ну, а поросят оцих заберемо туди, де тюльпан. Там у нас сарай для доращування. І потім оттуда трошки піднімемо пару неділь там чи більше і заведемо вже в новий сарай на щеля. І будуть вони там від начала до кінця. Воду ставимо, міняємо в каструльки. Предстарт їм насипаю, але, скажу так, слабенько. Їдять його, можна сказати, практично не їдять. Ну, насипаю я, міняю кожен день, щоб свіженьке було, пахуче, але не дуже їдять. До неї в корито лізуть, я вже з її кормом мішав. Ну, як заберемо, то будуть їсти хорошо, я думаю. І не забувайте ставити, барашка показує, хвостик, бачите? Уверх. А так по сараю, ну що по сараю? По сараю більш-менш нормально. Ну так, ось вітерець здує по центру, хорошо. Просто, що ми управлялися, накрутилися. А так в сараї, ну не скажеш, що прям мучення. Скільки градусів? Сейчас ради інтересно. Коротше, десь 26. Ну, в сараї більш-менш нормально, ну що тут. Та їх же небагато, вже все менше, менше, менше. Ми думаємо, тут будуть тільки одні свиноматки. Обезьянка в нас кругленька, тяжова. Вона ще привикла їсти в станку, корм високо. І вона не нагиналася, а їла. А тут треба хоч в кормушку, хоч туди її насипаю, нагинатися низько. І вона вже умудрилась, лягає і їсть. Ну, а потім ходить нормально. Цих, я вже казав, оставляємо. Зараз води ще наберемо, бо думаю, щоб не шуміло дуже. Ну, а так, друзі, а так по поросятам, що вийшло? Всі нормально, 13 штук, є пару штук таких мілкуватих, а так нормально. Я вважаю, якщо предстарт не їдять, вони не накидаються на нього, значить не голодні. Оце ж, якщо все вийшло, то будемо збирати собі поросят на новий сарай, бо пишуть мені, Стас, продай поросят. Ну як, от ми сарай достроїмо, мені ж туди треба багатенько. Зараз в одну клітку мені б желательно хоча б 20, ну запущу скільки їх є, скільки 13. А потім на другу, на третю клітку треба насобирати штук 40 поросят. Тому по-любому поросят поки не продаватиму, поки все своє не затарю. А потім вже той освободимо до Нового року, перший щелевий, туди ж треба. І коротше так, ще мало в мене свиноматок, щоб було і на продажу, і собі дуже мало. Тому ну, свиноматок треба тримати більше, а в мене на все міста не вистачало. Це ж поубираємо цих на м'ясо, і тут будуть чисто со временем одні свиноматки. Ну, коротше, так, друзі. Що, все розказав, все показав, тут такого нічого нема. Хвости вверх, все вверх. Пока.